Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Окремі депутати та олігархи медійно роздмухують конфлікти, щоб послабити теперішню владу в Україні. Таку думку висловив український військовий начальник штабу Азов Богдан Кротевич. Саме зараз я вважаю, що йде багато конфліктів через те, що деяких нардепів, корупціонерів, високопосадовців, олігархів почали саджати. Почали судові справи, які проти них порушили. І, звичайно, в них є ресурси, медіаресурси, якими вони керують. І от більшого мені так здається, що такі медіаресурси просто роблять усе, щоб послабити позицію нашої влади, наголосив він. І дійсно варто зауважити, що є деякі депутати, які стабільно розганяють зраду та конфлікти всередині країни, але водночас використовують заслуги президента України Зеленського, щоб показати народу, що вони нібито теж щось роблять для нашої держави. По багатьом з них давно плаче тюремна камера. Так мер Києва Віталій Кличко почав розповідати, що він зробив неабияку роботу на Мюнхенській конференції з безпеки. Подальшу допомогу України у необхідних зусиллях країн ЄС та США обговорюємо з генсеком НАТО Столтенбергом, головою ЄКАЙ Ундерляєн, прем'єром Баварії Зьоддером, президентом Міжнародного республіканського інституту Саліваном. Ключове – нова архітектура європейської безпеки неможлива сьогодні без України. І наші партнери це розуміють і наголошуватимуть на усіх зустрічах в Мюнхені, що критично важливо розпочати процес вступу України до НАТО, заявляє Кличко. І якщо чесно, трохи дивно читати таке від нього, зокрема про потужну роботу на благо держави, коли кияни майже щотижня виходять з мітингами до КМДА з закликами робити щось для перемоги, для ЗСУ. До того ж, варто відзначити, що Кличко досі не може дати ради з метро, яке в аварійному стані, на відкриття якого переноситься. Можливо, годі перетягувати на себе чиїсь заслуги, а час братися до роботи, вважають автори каналу. Бо з такими темпами ми не побачимо результату ніде, але гучні заяви є, кажуть вони. Це саме стосується і лідера фракції ЄС Петра Порошенка, який знову, як кажуть, жаліється, що йому перешкоджають їхати за кордон, тому він їздить піаритися до наших військових, також вважають вони. З ними почуваюся надійно, як ніде більше, хоча мене зовсім не лякала і смертельна небезпека, яка начебто загрожувала на Мюнхенській безпековій конференції. Сьогодні вантаж для 47-ї окремої артбригади. Ми зібрали усе, що вони замовляли. Тож хай там як, що на міжнародній арені, що на фронті ми робимо усе можливе, аби підтримати Збройні Сили, хизується Порошенко. І що це як не піар на двох темах одразу, кажуть автори. Виходить, що Петро до двох питань ніби доклав свою руку і тепер може хизуватися уявними заслугами. І хоч у прес-службі Ради заявили, що Стефанчук доручив сформувати парламентську делегацію, до якої входить опозиція для участі у конференції «Євросолідарність», у делегації представляє нардеп Гончаренко, а у парламенті не отримували документи, які би підтверджували заплановані зустрічі Порошенко з керівництвом ЄС, шістьма президентами та головами урядів країн НАТО, про які він заявляв раніше. Петро Олексійович усе рівно не може заспокоїтися і, схоже, йому просто вигідно критикувати та в усьому звинувачувати чинну владу. Так і виходить, що має один піар на скандалах, а інший – на військових. До речі, Порошенко варто було б знайти час на вивчення своєї кримінальної справи, адже ми сподіваємося, що колишній президент постане перед судом і відповість за свої дії та збагачення протягом каденції, вважає автор каналу. Видно, тому і крутиться, як вуж на пательні, щоб якось підстелити собі соломку. Що цікаво, нардепи, які найбільше критикують Зеленського та політику, самі ж найбільше за ним бігають та намагаються проявити на міжнародному фронті, натягують на себе всі важливі домовленості президента для образу важливих політиків. Чи піар на такому не зробити? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.